Окей. Всім привіт. Мене звати Коля. Я працюю в Івано-Франківському офісі. Сьогодні я б хотів розказати про Play Framework. Вперше я про нього почув, коли ми їздили на JConf. Про нього доповідав Антон Кекс із Естонії. Скажіть, будь ласка, мене чути чи ні? Бо я щось. Так, все пучком. Дякую. Бо я. Починаю, да. Дякую. Він просто мені щось сподобалось. Тим, що якось все легко получається, легко стартувати з ним, легко створити проект. От я вирішив для себе просто попробувати. На проекті я з ним не працюю. Десь таке, давайте. Так, пройдемося по адженді. Introducing play, getting started, як почати з ним працювати, що доброго в плеї і в модулі. По ходу можете задавати запитання, можливо. Я дещо покажу, що є деякі приклади в коді. Окей. Спочатку Play був створений веб-девелоперами. Він підтримується двох версій. Зараз остання версія, що я бачив, це вийшла 2.5. Друга версія в основному написана на скалі, а перша версія на джаві. Але перша версія, хоч вона є стара, але вона на даний момент підтримується багатьма компаніями, хто використовує перший Play. Play 1.3 вже працює з 8-ю джавою. Як я й казав, що з ним легко стартувати, просто скачав, розпакував, створив нову аплікацію, новий проект і запустив. І починаєш працювати. Базується на MVC паттерні. Для бази використовується Hibernate. Використовує сервер Netty. Окей, давайте далі. Скачати. Я вже скачав на даний момент Play. Зараз покажу, як його. Я вже скачав і розпакував. Зараз я покажу, як створити нову аплікацію. Play new і ім'я аплікації. Перепитала, що це ім'я. Воно створило в цьому. В корені. Окей, бо то можна було
вибрати іншу папку при створенні, просто вказавши куди. Тепер він play. Ага, ще розробники радять уникати спейсів в базі, до де встановлений play. Так. Він легко імпортується в будь-який IDE, з яким ви працюєте, в Eclipse, NetBeans, IDEA. Просто потрібно набрати play для Eclipse play Eclipseify, для NetBeans NetBeansify і Idealize для IDEA. Я працюю з Eclipse'ом. Тому Eclipseify. Так, і тепер можна імпортувати в Eclipse. О, де мій Eclipse? Бачите? Зараз, ну, я, напевно, його закрив. Теж кліпс. Сорі, десь мій кліпс пропав. Ще раз не можу запустити. А зараз я попробую. Стоп. Я на інший workspace зараз створю. Тепер можна імпортувати наш проект, який щойно був створений. Структура проекту в папці app контролери, моделі, що потрібно, в'юшки, які є на проекті. Конфігураційному в папці conf application conf тут конфігурується проект, підключення до бази даних, ну і все що ви хочете використовувати на вашому проекті.
все тут конфігурується. Він використовує для зборки YAML. Тут прописується dependency. File roads, тут прописуються всі лінки до сторінок. Він побудований на REST сервісах. Давайте попробуємо запустити. Потрібно просто набрати run. Аплікація запуститься. Все, аплікація наша запустилась. Я б хотів ще розказати, як можна, не використовуючи цей файл roads, можна просто прописувати, як використовуючи анотації. Get path delete, get path delete. Так, я вже створював свій проект, щоб зараз. Зараз хвилинку. Я імпортую. Це буде виглядати ось так. Просто анотацію прописуєте і у файлі roads вже не потрібно прописувати лінки до ваших сторінок. Зараз я продемонструю, як воно, що воно дійсно працює. Зупинимо цей, що був створений. І і скажемо hello, зараз запустимо. Його у рутах немає. Є, працює. То вже на ваше, хто як з чим привик працювати, хто хоче з анотаціями працювати, хто може прописувати в рутах. Це вже як ви хочете. Так. Окей. Йдемо далі. Чого доброго в плеї? Він є full stack. Просто, як я казав, вже просто скачав. Скачав, створив аплікацію, запустив. В ньому є вже зразу сервер, все, що потрібно для проекту. Працює хід reload. Вам не потрібно кожен раз передеплоювати аплікацію. Ви просто робите зміни в коді і він play перекомпільовує ті класи, які були змінені, і просто він релоадить аплікацію. Він, як я казав, він побудований на рестах. Я щойно показував, що можна використовувати як в рутах прописувати, так само можна і анотаціями. Що доброго є ще це джоби. Зараз я покажу, як
Джоби. Я створив джобу on start, коли аплікація стартує. Зараз хвилинку. О, є цей наш лог виведений в цьому. І якщо ви щось хочете зробити при старті аплікації, ви просто імплементуєте це в джобу. При старті воно виконується при старті. Можна також так само імплементувати є анотація on application stop, коли зупиняється аплікація, і ви хочете виконати перед стопом якісь певні задачі, теж імплементуєте. Вам просто потрібно наслідувати job і оврайднути до job у вашому класі. Так само якщо ви хочете, є анотація every і вказуєте певний час при кожному, ви хочете певну операцію, щоб там, скажімо, через кожну годину чи кожен день виконувалась. І ви так само імплементуєте. Я зробив 10 секунд, і воно кожних 10 секунд виводить лог. Той, що я написав. Так само плеї можна створювати свої модулі. І що я ще не сказав, і коли я показував за рести, щоб використовувати анотації, для цього є модуль. Його потрібно було спочатку інсталювати, потім прописати в dependency проекту. Тут модуль роутер, і тоді вже будуть працювати анотації для ваших методів. Як я вже казав, модулі просто в командній строчці набираєте play install і модуль name. В play є вже готових багато модулів, які потрібно, просто можна переглянути і просто собі інсталювати у свій проект. Можна створювати свій модуль. Для цього потрібно набрати команду play new module і ім'я модуля. Модуль не містить файла application conf. Може містити файл roots, може не містити. Roads може не містити. Це вже як потрібно буде вашому модулі. Коли ви інсталювали модуль, після того потрібно прописати dependency і апдейтнути dependency, щоб появилось в вашому проєкті.
Ще є в плеї така штука, як я, правда, я не пробував з цим робити сесії. Вони підписані куки і можуть містити тільки 4 кілобайта інформації. Це те, якби є плюсом, тому що ви не можете туди засунути більше і це не перегружає сервер. Ось таке. Щось я зашвидко все розказав. Це все, що я хотів сказати. Можливо, у когось є якісь питання. Не знаю. Це на сайті. Так. Скажи, будь ласка, тут в плеї є dependency injection, можливо, як він працює і як працює з'єднання з базою даних? З базою даних. І я так розумію, що Play працює на JBoss, так? Так, на базі Netty сервера. Так, з базою даних вам потрібно. Цей файл створюється по замовчуванню, коли ви створюєте проект. І тут є. Для PostgreSQL, ви просто розкоментовуєте, прописуєте database name, все, що вам потрібно тут, все конфігурується у цьому файлі. Джарки є на цьому, на класпасі уже, зараз хвилинку. Можна глянути GPA configuration? Мені Чуть-чуть можна нижче. підчепити декілька, тобто якщо там в дужках хібернецько, чи все, що можна підчепити декілька різних GPA-провайдерів. Принципі, я не пробував, але знаю, що можна, і так само конфігуриться у цьому файлі. Але я не пробував це робити. Ну окей, просто як потім використати Session Factory десь в себе в коді? Вона інжектиться якимось чином в сервіс? Чи як це відбувається? Не зрозуміло просто. Чи є dependency injection як такий? Взагалі є. Я по цьому нічого не розкажу, я не знаю, я не пробував просто. Окей. Ну, я так, що тільки для себе, то, що пробував вдома, робив, а так я так просто хотів поділитися так першими враженнями від плея. Ось таке. А ти не пробував Spring Boot використовувати замість Portman? Spring Boot ні, я не пробував використовувати. Ну, в мене складається враження, що це щось легше, ніж Spring Boot. Тобто Spring там це велика інфраструктура, а тут ніби раз, два і все. Думаєш, це легше? Наскільки я чув, що легше, але я просто Spring Boot ніколи не пробував нічого робити, а Play просто мені сподобався, так не знаю. І я попробував, просто вирішив попробувати і надалі буду вивчати.
Ну, ось таке, так просто суто для себе. То, що розказували в Антон Кекс на GenConf, то вони його використовують для інтернет-банкінга. І вони підтримують, допомагають розвитку Play 1 і 3. Вони використовують, тому що він написаний на Java, і що потрібно. Та як вони Java девелопери, і що потрібно, вони міняють просто в сорсах плея самого. А другий написаний на скалі. Ну і перший трошки шустріший, та як Java класи швидше компіляться за скала класи. Отакі. А вот еще вопрос. Там в проекте есть папочка тест. А можно ее посмотреть? Так, зараз хвилинку. Так, для тесту контролерів. І також можна тестувати ваші інші класи, що написано в бекенді. Зараз я пробую запустити. Я, в принципі, не пробував. Не знаю, чи запуститься. А, треба на цей. Таргет. Ага. Щось я А вообще тест. эти тести были сгенерированы командой play. Цей тест був згенерований зразу ж на дефолтний метод, який був згенерований так само. Ну, вообще выглядит так, что он позволяет как бы полностью имитировать клиентские запросы и получать ответы и смотреть. Так. Это, наверное, Це на приятно. CPC тесту спрінгах. Вибачте, я не почув. Ні, то я відповідав, А. що це те саме, як MVC тести в спрінгах. Ага. Це можна зробити. Ага. Можливо, ще якісь питання? Що це за дата YAML файл в тестах? Тестах. Я, в принципі, я не знаю. Я думаю, що. А, я не знаю. Я не пробував з ним нічого робити. У мене все. Добре, Микола, наразі дякую. Нагадаю всім, що в принципі можна звертатися, я сподіваюся.